Слава Україні! Розпочалась 617-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України на Сіверському та Слобожанському напрямках. Противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії. В районі населених пунктів Синківка, Іванівка, Харківської області та Стельмахівка Луганської області, де наші захисники відбили 10 атак противника.